Добрий вечір. 110 годин жорстких спарингів перед чемпіонським поєдинком. Таким є тренувальний графік Віталія Кличка. Автор безжального розкладу – наставник українського боксера Фріц Здуник. Від чого має відмовитися Кличко заради перемоги над Семом Пітером, знає Наталія Фібрік. Дні Віталія розписані похвилинно. У графіку – тренажери, пробіжки, плавання, гірський велосипед і навіть настільний теніс. Після тренування єдине бажання – добратися так до постілі, до кроваті. Якось Кличко пообіцяв, у тренувальному таборі ані солодкого, ані любовних утіх. Лише робота заради перемоги. Зараз, каже, жартував. Є анекдот на цю тему, коли приймають молодого члена партії, говорить, а готовий ли відказатися від всіх удовольствий? Не буду ні курити, ні пити спиртное, говорить, ніякого сексу не мати, говорить, від всього відказуюсь, ну, говорить, з удовольствием, говорить, а готовий, говорить, життя віддати, говорить, з удовольствием віддам, говорить, чому з удовольствием, говорить, а зачем мені така життя? Та попри обмеження часто тут і ролі, Віталій називає відпусткою, адже суворий режим змушує його до збалансованого харчування та здорового сну, а таке Кличко-політик дозволяє собі нечасто. Втім, нагоди побашкетувати боксер не пропускає. Восьмирічний син навідував тата в тренувальному таборі. Віталій дозволив йому стрибнути з парашутом. Отримав від жінки на горіхи. Я полетів вместе з ним в самоліті. Вони випрыгнули 45 секунд затяжного прыжка, затем в тандемі. Приземлення, коли вони приземлились, я вже був на землі і змог зустріти Єгора, ці іскрящиеся енергії, радісні очі і перші слова сина – папа, я хочу ще. Папа пытается в эти короткие дни вместить максимум программы, все, что можно вот как бы оставить яркие моменты. И дети, конечно же, часто вот, а вот папа, а вот папа, а вот папа вот такой, а ты не такая, ты очень строгая и злая. Шукати пригоду з її родиною і надалі Віталій зможе після бою 12 жовтня. Наталія Фібрік, Ілля Лєвінтов, Австрія, ТСН Про Спорт, студія 1+1.